Я теж хочу вам представити доповідь. Вона буде така досить така, напевно, суперечлива, тому що ціль в чому була роботи? Ми вже навчилися оперувати аневризми. Ну, більшість навчилися. Ця ера, яка зароджувалася операція аневризм по районах, зараз вже ми навчилися робити це правильно, з мінімальними ризиками, але є виникають інші проблеми. Ці проблеми, з якими ми зараз стикаємося, тому що уже цей етап, як попередній мій доповідач говорив, що операція на аневризму – це 40% успіху, а 60%. От якраз ми поговоримо про тих 60%. Хоча, зрозуміло, поговоримо про хірургію. Тому що коли ми, в основному ми оперуємо розірвані аневризми. Це тяжкі хворі, які непередбачувальні. І тому, коли ми говоримо, хто кращий хірург, то, напевно, той кращий хірург, який відібрав хворого правильно. І тому, зрозуміло, в нього менші ризики. І тому ті ризики, які виникають на сьогоднішній день, зменшуються з кожним роком. Вони не завдяки тому, що ми оперуємо, можливо, навіть і краще, а й за того, що ми краще відбираємо пацієнтів. Не надаємо ризику тих пацієнтів, яких треба почекати, своє самолюбство зупинити і все ж таки перечекати той період, коли буде найменший ризик для пацієнта. Хоча, зрозуміло, ви скажете, що є ризики, розриви і так далі. Ну, я там постараюся, це таки вхід, а зараз підійдемо вже до нашої лекції. Зрозуміло, ми не працює щось. Опії є, стоп. Це чисто наші дані, що ми говоримо, бачите, Івано-Франківська область. Ми так підійшли до 100 на рік, хоча ми оперуємо 50 аневризм в рік. Тобто, бачите, що половину ми, напевно, охоплюємо, ще половина не доходить до нас. Тому, можливо, і ті цифри трошки і мають бути більшими. Це зрозуміла ситуація, що представляє собою аневризми, нікого зараз цим вже не здивуєш. Ми обстеження, які використовуються, зрозуміло, але чому я це згадав? Тому що в мене практично всі зараз пацієнти, які тут задіяні, ще вони лежать в клініці майже 50%. Я взяв останні такі дані, було цікавіше. І ми ще цих хворих ще лікуємо, тому я відібрав таких пацієнтів. От бачите, пацієнтка, 44 роки, зроблено МРТ. До чого тут обстеження? Зроблено МРТ, знайдена одна аневризма, чітко, ясно, зрозуміло, вона не розірвана. Ну, в зв'язку з тим, що ми пояснювали ризики, людина згодилася на... Я нічого не робив. Стався. Так, так. Ну, я буду... Ні, нічого, я докажу. Я хотів на тому випадку пояснити далі те, що вона зробили МРТ. На МРТ була виявлена одна аневризма. Зрозуміло, стояло питання, все ж таки захотіла оперувати молода людина, середня мозкова артерія. От. Но коли ми зробили ангіографію, ми знайшли три аневризми. Тобто ви бачите, та центральна, бачите маленька на М2. І бачите ще на кіндельша відка, третя аневризма. Зрозуміло, коли ми йшли на операцію, ми маємо ми бачимо от одна аневризма, ми бачимо от друга аневризма, ну і ця велика, зрозуміло, на які не вгадати не можна. Що стосується питання, от оперувати чи не оперувати, коли от ми зрозуміло, їх оперувати найлегше, коли вони не розірвалися. Зрозуміло, це повинно бути майбутнє, це повинно бути нерозірвані аневризми. Зрозуміло, їх треба правильно відбирати і дивитися, чи доцільно, чи недоцільно, яким методом. Це вже інші лекції, інші питання. Але коли ви, наприклад, цю більшу аневризму, яку ми подивимося, або подивимося на маленькі аневризми, вона мають дивертикули. Оце особливо велика більша аневризма, вона мала дивертикули, там просто на відео, на медіальній стінці, зрозуміло, що ризик є дуже великий. Було зроблено операцію, ми закліпували зразу одномоментно всі три аневризми, хвора без якихось проблем була виписана за кілька днів. Це цікавий випадок ангіографії, буквально ви бачите витік контраста. Ну, рідко таке буває на ангіографії, зараз я покажу цю хвору далі, тобто цей... Ми попадали так, може, раз на 3 роки, на 4, що ми на ангіографії побачили. Хоча хвора під час ангіографії була тільки збуджена.
більше нічого, вона не просіла по свідомості. Ми зробили її КТ-томографію практично, ми не замітили якісь додаткових вогнищ, ну, мається на увазі кровилею, хоча ви бачите, як воно виглядає вживу на ангіографії. Цікавий такий випадок, ну, не можу. Ну, методи зрозумілі. Які основні проблеми виникають? Кого оперувати зрозуміло? Пацієнта, який метод вазоспазму діагностики найкраще? І далі вже технічні питання, про які говорили, цих 60%, з якими ми боремося до сих пір. Дана шкала, не все так просто з нею. Зараз я пояснюю, чому. Якщо ми беремо звичайну ситуацію там по балах і показам до операції, вроді все просто. Зрозуміло, кого оперуємо. Ну, третя група – це така плюс-мінус, четверта, п'ята – зрозуміло. Но інколи такий стан хворого не запобігає чекання великих проблем після операції. От чим ми останній час все ж таки відтворили ту методику, ми маємо дуже хороший доплер трансраніальний, не такий з УЗД з переходом в доплера, все-таки професійний, і ми майже всім тим хворим до операції, після операції, проводимо таку методику. Ну, ви бачите, які там є. Основному ми використовуємо тільки один індекс і от швидкості і так далі. Не треба робити там спазм попередні, по задні, в основному достатньо. Це для, ми говоримо, це для динаміки при нейрохірургічній ситуації, при САКах. От ми бачимо трьох хворих. Перша хвора – це та, в якій ви бачили, що був розрив, що витік контраста. Друга хвора – це майже всі вони, мають аневризми ідентичні. Так, що ви запам'ятали, зліва більше крові на комп'ютері, справа менше. От, ідентичний вік і так далі. Тепер ми бачимо далі хворих. Ви бачите цю аневризму зліва, яка крованула. От, ви бачите, ну, шкала тут 3, тут 2 і 2. Вік хворих майже, ну, чуть-чуть з днями тут і так далі. Тут ми бачимо виток контраста, ну, не дуже щось змінилося. Тут ми бачимо взагалі спазма, практично нічого нема, вона хоч швидкості такі. І тут ми бачимо хворий, який по шкалі теж 2, ну, ви подивіться, що тут твориться. Тобто, практично, ви скажете, ну, який найтяжчий з цих хворих? Зрозуміло, найтяжчий є от вона. Хоча вгадати тут неможливо. Ви би сказали, напевно, найтяжчий він. Найтяжче вона. От. А вони майже одинакові. Хоча ви бачите, яку ми бачимо серйозну ангіографічну картину. Як підходити тут? Якщо брати стандартну шкалу, значить ми можемо оперувати всіх. Ми можемо оперувати одного, другого, третього, в принципі. Ну, ми можемо, ну, бути впевнені, що тут при шкалі 2 ми будемо бачити серйозні проблеми після операції. Ми усугубимо стан. Тут, зрозуміло, буде найкращий, можливо, перебіг. Ну, і тут, зрозуміло, є ще деякі нюанси, які ми бачимо далі. Що робимо ми з першою хворою? Ми з першою хворою, яка був виток контраста, зрозуміло, встановлюємо автоматично під навігацію, під електромагнітним модулем, бачите, електромагнітний модуль, не треба її там, мається на увазі, що встановлюємо вентрикулярний дренаж з датчиком ВЧД. І далі, після того, зразу перед, мається на увазі під час операції, і кліпуємо аневризму. Датчик забрано 6-й день, проблем якихось немає, швидкість не піднімається більше 150, без всяких проблем. Це ідеальний метод для того, щоб слідкувати за тими хворими. Це датчик внутрішньочерепного тиску зі скидом ліквора. Друга хвора, яка практично була одинакова, якій ми поставили паренхематозний датчик, в нас зараз, ми от взяли таку методику, ми дуже багато вивчали цих хворих, хворі, які все ж таки мають великі субрадальні кровили, ми їм автоматично ставимо датчик внутрішньочерепного тиску. Автоматично. Ми прочитали кілька є статей, які все ж таки вважається, що спазм один без високого внутрішнього черепного тиску, він протікає набагато легше, і наоборот, внутрішньочерепний тиск високий, він усугубляє спазм, і тому зрозуміло, якщо ми куруємо хоч один фактор, внутрішньочерепний тиск, нам вже легше перенести спазм, бо все ж таки ці методи лікування спазму на сьогоднішній метод, напевно, не знайдені. То ви бачите, ми бачимо хвору, піднятий внутрішньочерепний тиск після операції 25, хоча вона по свідомості не просідає. Ми зрозуміли, дивимося, є доплер, доплер не наростає швидкість. Зрозуміло, якщо тільки ми
бачимо, що на четвертий день піднімається 210 швидкість по доплеру. Ми відповідно починаємо її лічити, піднімаємо її перфузію, гіперволімію, по суті, помірно підняття тиску. Тільки ми це піднімаємо, піднімається внутрішньочерепний тиск. Тобто, виходить, що ми, борючи зі спазмом, усугубляємо її. Звісно, вона отримує, йде зразу порушення свідомості. Тому в неї, в зв'язку з тим, ми ставимо звичайний люмбальний дренаж, ну, постійний, для витока, і коригуємо, повністю коригуємо ВЧД, справа, ви бачите. І датчик, спокійно, проста процедура, яка практично нам на дев'ятий, ну, на дев'ятий день ми забираємо, і регресується, і спазм набагато протікає легше і без проблем. Третій хворий, який самий проблемний був, ви бачите, 294, максимальна швидкість, його не можна оперувати. Хоча тут є відео, оце, воно, ну, я вже не хотів затримувати час, ми з ним можна було говорити, він виконує функції, ну, легке така дезорієнтація, легке, може, оглушення. Все ж таки, такого хворого ми його отримується від операції на 7 днів, робимо, коли швидкість просідає до 172 максимум, ми його кліпуємо, робимо кліпування і не маємо ніяких проблем з хворою. Ви навіть бачите, якщо подивитися на А1, вона не видно, що вона спазмована. Зрозуміло, ну, це чисто так, просто дослідження, чи вона може змінитися так візуально під мікроскопом, чи ні, якщо вона під спазмом. Ну, така ситуація. Ми проробили ще декілька, у нас було таких пацієнтів, які ми встановили такий новий метод уже моніторинга, це проблема насиченості, парціальний тиск кисню. Тобто хворим, які з субридальним, це по часу вже, так? Все. Ми встановили отаку методику, і тут взагалі такі, виходить, проблеми в тому, що маючи от зелені показники повної норми, повністю норма ВЧД і так далі, що ми маємо низькі познаки кисню. Тому зрозуміло, в даній ситуації ми зробили просто, ми підняли трошки тиск і зробили охолодження. І коли ми зробили охолодження, ми виставили повністю насиченість кислорода. Така банальна процедура, яку б ніколи ми не могли без цього моніторингу додуматися, що хоче даний пацієнт. Тому бачите, наскільки от складна ситуація ведення тих хворих і передбачення. Хоча операція, зрозуміло, в більшості випадків у нас протікають не без проблем. Зараз ми спазм трошки використовуємо метод динамічного ЕГ-моніторинга. Це зліва, ви бачите, модуль, а справа, ви бачите, апарат АЕГ, який ми зараз почали застосовувати для того, щоб от виловити той спазм уже по активності мозга. Ну, це наша нейроанімація. Тут деякі види кліпування. Я думаю, що тут уже, то кажуть, нема, що це ендоваскулярне наше лікування. Ну, от такі висновки, які коротко сказати так, що що таке важка ступінь вазоспазму є протипоказом, незважаючи на те, що шкала Хан-Хесу є досить, мається у нас 1-3 бала, тому це треба дуже враховувати. Ну, відповідно, далі лікування повинно бути основою нашого хорошого результату. Дякую. Дякуємо вам. Прошу запитання. Андрій Юліанович, скажіть, будь ласка, використання, наприклад, шкали Хан-Хеса, воно якось впливало, наприклад, от хворі з шкалою 4 або 5 балів, ви оперували їх чи ні? Наскільки воно впливає на тактику вашого лікування? Ви маєте на увазі іменно четверту шкалу? Ну, я маю на увазі четвертий, п'ятий клас по Хан-Хесу. Ми стараємося їх не оперувати. Не оперувати. Так. Чому? Ми їх оперуємо тільки тоді, коли в нас є великий мас-ефект від внутрімозговим крововилом. Якщо ми маємо якийсь внутрішньошлунковий крововилив. Тобто, якщо ми туди якусь робимо інвазію, і є можливість паралельно зробити, так, але не більше. Тому що все ж таки, ну, по наших даних, як має бути, ризик їхньої смертності післяопераційної дуже великий. Більше 50-70%. Скажіть, будь ласка, ну, у нас на теперішньому етапі це сама важка категорія хворих. Да. Нам треба їх якось, ну, лікувати, нам треба, ну, що ми... Однозначно, ви всі проводите реанімаційні підприємства, тільки все ж таки операцію поки що не ставите на пріоритет. Тому що всі маніпуляції такі під час операції, вони набагато є, принесуть більше шкоди мозку, чим то, що ви почекаєте якийсь час, і він кроване за той період. Ризик крововилива повторно, ну, не такий великий. Ну,
ми кажемо так, іменно як цей воно є. Тобто набагато важче, важче перенести. Однозначно, так. Ми теж бралися на початках, як ми думали, що ми в нас хірургія, ми ідеально виходили з операції. В нас чуть ми всі операції записуємо на відео. Не тільки аневризм, ми всі операції записуємо на відео, щоб ми могли собі, як то кажуть, ну, готуємося до страхової медицини. Тому ми ідеальна операція, ми навіть показуємо родичам. Ну, все ж таки, при такій ідеальній хворій лишається тяжкий на другу добу, все ж таки, або він не виходить після операції. Ну, свідомість, і це операція нікому не потрібна. Зрозуміло. Дякую. Дякую вам. Ще є запитання? Є. Давайте з питаннями, а потім, да, в порядку обговоримо. Будь ласка. Не проблема. Для вас. Дякую, Андрій Леонидович, за надзвичайно цікаву доповідь, дуже корисно. Останні дані свідчать про те, що фактично вазоспазм – це є токсичний ендартеріт, тобто набряк слизової, набряк інтіми артерії, і фактично артерія не спазмує сама по собі. Ми маємо таку картину, от, де звужується тільки інтіма, інтіма набрякає і так далі. А в мене питання таке, от той третій випадок, котрий був тут на показаний вами, чи не розглядалося в даному випадку питання балонної, наприклад, дилатації, якогось усунення того вазоспазму і усунення тих проблем, перспектив, які могли виникнути? Тобто якась балонна дилатація в даному випадку. Я розумію. Ну, в даній ситуації ви бачили, там практично всі судини як ниточки і хворі, саме головне, покази до любої ангіопластики, це є стан хворого. Якщо ми в даному випадку мали 2 бала, нам смисла нема. Тому що ризик, і ти більше сказати категорично, що от балон ангіопластика чи фармакоангіопластика вирішує всі проблеми, на жаль, ні. Я би сказав так, що це один із методів при сегментарних спазмах, які можна дійсно використати. От і все. Тому все одно розраховуйте, що спазм – це довгий процес. Він не зміниться одноразовим розширенням судини. Ви повинні підготувати реанімаційно цього хворого, тобто по перфузіях, по згортаннях крові, по в'язкості хворі. Оце буде ваше лікування. А це вже крайні методи, які при грубому наростанні неврологічних симптоматик. Коли ви кажете, що ви не берете пацієнтів оперувати з 4-5 ступенем захезом Хантом в гострому періоді, ви ж не маєте на увазі, що це пацієнти, які вже безперспективні. Да? Ви ні, все одно, звісно, очікуєте, так, що їх стан покращить. Так от я хочу спитати, до якого стану вони мають покращитися, або на яку добу тоді ви будете оперувати? Розумів. Ми кожен день проводимо доплерографію, але доплерографія – це просто, будемо сказати, ми вивчаємо динаміку. Ми вже бачимо, що якщо ми бачимо, вже починає швидкість падати, от-от ми маємо мати якісь позитивні. Ну, все рівно буде поділятися клініка. Тобто це є плюс, це є і доплер, і стан хворого. Якщо він виходить, я думаю, що він повинен вийти не нижче 3 бала. Аж тоді ми можемо говорити про його і динаміка падіння спазму. Тоді він йде на операцію. Це десь 2 тижні. Ну, дуже все індивідуально. Дуже все індивідуально. Тому ми не можемо категорично сказати, ми би хотіли оперувати якнайшвидше. І кожен день для нас це є як-то час для того, що ми обдумуємо, його брати чи не брати. Бо це ризик пацієнта. Ми теж то не забуваємо. От. Добре, дякую. Анатолій Сергійович, ви хотіли щось? Перше. Для мене дуже важливо, що продовжується розповсюдження мікрохірургії аневризм по Україні. І дякую пану Мартину за це, як одному з тих, хто це робить. Але є такі зауваження. Перше, ангіографія. Якщо ви поставили катетер в артерію, то за цим повинна бути інвазія. Тому ніхто з мікрохірургів у світі, майже ніхто, вже не користується катетеризаційною ангіографією для того, щоб поставити діагноз і вирішити питання показів. Доплерографія. Ви самі дуже добре показали, що вона зайва. Її не треба робити. Дуже добре показали. Я не знаю, чому ви таких висновків не зробили, але ви бачите, що стан хворого не залежить від швидкості. Швидкість висока, стан добрий і навпаки. І якщо б за
цією швидкістю, підвищеною швидкістю були якісь дії, але їх нема. Ви спостерігаєте, для чого це робити? Якщо б ви побачили, швидкість висока, давайте будемо робити якусь там терапію або ангіопластику, або... але цього немає. І взагалі сьогодні більшість мікрохірургів, мікронейрохірургів в світі цього не робить. Це важливо. Третє. Балів у Ханта Хеса не було ніколи. Ножка. І не є. Стадія. Є добре. Ступінь. Ступінь. Так? Це теж важливо. Так? Що стосується, коли оперувати. На жаль, я співучасник цього всього, і, можливо, хто-небудь читав мої якісь роботи, публікації ще 80-х, 90-х років. Так, була така думка, що треба очікувати, але час показав, що це не зовсім правильно. Я дискутую досі з моїм другом Миколою Зоріним, з яким ми починали цю хірургію в Дніпрі. Так? Він стоїть на цій точці зору, що треба очікувати. Але більшість нейрохірургів у світі не очікує. Аневризма, яка розривалася, розірветься і вб'є хворого. Тому змінились підходи, змінились технології, багато чого змінилось. Дуже добре, що ви використовуєте моніторинг тиску. Це дуже важливо. Так? І навіть в показах, коли ви бачите, що дуже високий тиск, і що ви отримаєте таку добрячу травму мозку при операції, то, можливо, це не треба робити. Але підніміть голову ще трошки вище, і ви побачите, як тиск впаде. Ми піднімали, так. І він не падав. Ну, обов'язково, ну, обов'язково, так? Але якщо ви це побачите, то чому б не зробити операцію і закрити аневризму, яка може вбити хворого? Дякую, ви знаєте, ми теж дякую за корекції. Ну, ви знаєте, ми теж оперували, як повторююсь, ми теж оперували, будемо говорити, зразу в острому періоді. Все ж таки, ми не побачили, що якщо ми відстрочуємо операції, що у нас були розриви під час операції, на рівні цього періоду. Друге, КТ-ангіографію, ви знаєте, ми не дуже її довіряємо. Можливо, наші не вміють добре її зробити, але ми зараз маємо 64-й зрізовий General Electric, самий новий, який зараз от ставлять, але роблять вони ангіографію, все рідно там є питання. От. Тому зрозуміло, що на сьогоднішній день це наша зрозуміла думка, хоча багато хірургів оперують по КТ-ангіографію достатньо. Все ж таки ми оперували багато хворих, і напевно, що більше наше там, вже в нас оперовано більше там 400-500 аневризм, ми все ж таки зробили висновки, що на такому спазмі оперувати, ми говоримо про пряму хірургію, все ж таки небезпечно. От таке. Дякую.